постає питання так само єдності в Європейському Союзі. І постає питання, що перший? Бізнес, економіка, чи все-таки цінності? І не тільки цінності, але і усвідомлення викликів, власних енергетичних викликів для країн-членів ЄС. Зараз я кажу про Північний потік-2. Це антиукраїнський проєкт, антипольський проєкт, антисловацький проєкт і антиєвропейський проєкт. Як можна підтримувати проєкт, по якому Росія захоплює енергетичний ринок Європейського Союзу? Як можна підтримувати проєкт, по якому російський «Газпром», який не виконує рішення Стокгольмського арбітражу, який виграли ми, як Україна, історичне рішення, просто бере і відключає тиск газу в українській трубі для того, щоб Україна не справилась з транзитом газу до Європейського Союзу. Але Україна справилась у цей раз. Як можна підтримувати проєкт, який позбавляє громадян України 3 мільярдів доларів в рік? Ми цінуємо допомогу Європейського Союзу, нам пропонують обсяг кредитів, підкреслюю, кредитів на рік, мільярд. А тут 3 мільярда кожен рік. Як можна підтримувати проєкт, який повністю ставив залежність Європу від однієї політичної компанії, якою керує не Міллер, а якою керує Кремль і персонально Путін, яка продає не газ, а яка має енергетичну зброю. Тому ми з нашими польськими друзями єдині в тому, що безпека, енергетична безпека, і цей проєкт повинен бути зупинений, і ми покладаємося на наших європейських партнерів, на Європейський Союз і на Європейську комісію в прийнятті правильного рішення. Правильного рішення для наших країн, для наших народів і для нашого майбутнього.